Осінній сезон в Україні завжди чарівний, сповнений хрускотом сухого листя та укроплений дрібним дощем чи навпаки холодною зливою. Власний погляд на цей період у Миколаєві зобразила майстриня з художнього розпису Людмила Гацура. Днями у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького запрацювала її персональна експозиція «Вересневе літо». Ще не осінь, але вже не літо. І тому оця краса, коли переплітаються гармонійно, поєднуються у природі літні квіти і осінні щедрі плоди, це все відображено сьогодні у нашій експозиції. Подивіться уважно, ви навіть побачите дуже-дуже велику кількість птахів. Вони вже готовляться відлетіти, але їм так ще не хочеться, адже миколаївська осінь їх ще дуже і дуже балує. У виставці представили 18 робіт. Це писані пано із зображенням краси нашої країни та міста. Крізь призму петриківського розпису авторка відкриває глядачеві великий світ з його кольорами, символами та традиціями. Це роботи, які були написані, коли я не була вдома, і, так сказати, сум за домом мені давав якусь наснагу. І хотілося написати ці роботи з думкою про свій дім. Важкий період був, як у всіх, але ці кольори надавали наснаги. І ви знаєте, що всі кольори лікують, особливо яскраві, рожевий, червоний, помаранчевий, тому ними працювалося. Так майстриня зобразила те, що таке близьке для кожного з нас. Експозиція працюватиме до 10 жовтня, тож усі охочі поринути у світ осінніх кольорів та символів можуть завітати до бібліотеки. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уменський. Новини на телеканалі «Март».